Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Тримання під вартою до 1 жовтня або застава у 40 тисяч гривень. Такий запобіжний захід обрали бердичівському блогеру в Хмельницькому суді. Панахидою вшанували пам'ять загиблого під Іловайську мера Старої Синяви Олександра Романенка. Міський турнір шахів серед людей з інвалідністю відбувся у Хмельницькому. Тримання під вартою до 1 жовтня або застава у 40 тисяч гривень. Такий запобіжний захід обрали вчора блогеру Артуру Сороченко, котрого підозрюють у побитті учасника операції об'єднаних сил з Хмельницького. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Засідання відбулося у закритому режимі. Про це клопотали прокурор та слідчий у справі. Підозрюваний Артур Сороченко каже, не мав наміру образити ні матерів героїв ООС, ні військовослужбовців. За чашечкою кави була у нас розмова. Ми посперечались. Він почав мене ображати, що я не воював, я слабак. Десь я почав ображати. Це були словесні емоції. Дали одне одному за потиличник та розійшлись. Я не хотів образити ні матерів героїв АТО, ні воїнів. На цьому відео ви бачите, як правоохоронці затримують блогера Артура Сороченка, котрого оголосили у розшук після оприлюдненого в соцмережах відео побиття учасника операції об'єднаних сил з Хмельницького. Підозрюваного затримали у Миколаєві 17 серпня. Встановити особу підозрюваного та потерпілого вдалося завдяки моніторингу відео та соцмереж спеціалістами, каже начальник Хмельницького відділу поліції Валерій Онісієв. За його словами, потерпілий після інциденту не звертався до поліції, а написав відповідну заяву після встановлення його особи правоохоронцями. Не хотів він звертатися, але коли ми його знайшли, він дійсно був обурений, ображений, просто по-людськи, якщо по-простому сказати. Але просто людина дуже скромна, людина дуже проста, так по-простому, якщо по-народному казати, і він не звертався тому. Коли ми вже з ним поспілкувалися, він звернувся з заявою, дійсно каже, я наполягаю на тому, щоб цей чоловік, ця людина понесла відповідальність. Детективи із працівниками Хмельницького карного розшуку з'ясували обставини інциденту, що стався у Хмельницькому. Заочно прийняли рішення про оголошення підозри та подали в розшук. Дії підозрюваного кваліфікували відповідно до частини першої статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство, каже начальник кримінальної поліції Хмельниччини Вадим Матвійчук. Після оголошення підозри, я повторюся, було заведено справу оперативного обліку і практично… Буду відвертий, щоденно працівники кримінальної поліції, працівники кіберполіції, працівники детективи, ми встановлювали місце знаходження вказаної підозрюваної особи. Було проведено заходи спільно саме працівниками кримінальної поліції, карного розшуку обласного апарату з працівниками спецпідрозділу карного розшуку Миколаївщини. Ця особа була встановлена та затримана. І після цього, після складання відповідних процесуальних документів, була доправлена до міста Хмельницького. Затриманому підозрюваній особі Хмельницьким міським судом обрано йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у сумі 40 тисяч 140 гривень. За словами Валерія Онісєва, підозрюваний Артур Сороченко неодноразово засуджений за крадіжку та незаконне зберігання вогнепальної зброї. Потерпілого внаслідок ДТП на автошляху Н-03 неподалік Старокостянтинова з внутрішньочеревною кровотечею оперують у Староконстянтинівській центральній районній лікарні. Про це повідомив завідувач відділення невідкладної екстреної медичної допомоги та реанімації і інтенсивної терапії медзакладу Сергій Кравець. За його словами, інший потерпілий у ДТП помер на місці аварії до приїзду швидкої. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів сталася сьогодні о 13:25 неподалік села Григорівка Старокостянтинівського району. Про це нам повідомила речниця головного управління Нацполіції області Інна Глега. На місці аварії працює слідчо-оперативна група поліції та медики. У зв'язку із ДТП на трасі утворився затор. Працівники поліції організовують об'їзд для транспорту.
Панахидою сьогодні вшанували пам'ять загиблого під Іловайськом Олександра Романенка. У 2014 році з посади селищного голови він пішов добровольцем на схід України. Про це розповіла дружина загиблого Тетяна Романенко. За її словами, з перших днів російської агресії її чоловік хотів на фронт. На цвинтарі Старої Синяви ушанувати пам'ять загиблого зібралося 50 людей. Також приїхали 20 побратимів Олександра Романенко. Те, що він піде на війну, я знала, бо він колишній військовий, він був готовий до того, він в спецвійськах служив в Афганістані, і він знав, що його там знання будуть потрібні. Ще коли тільки зелені чоловічки зайшли в Крим, він вже зібрав чемоданчик і готовий був йти туди, думав, що буде призивати таких, як він. За словами Тетяни Романенко, чоловіка не призивали, оскільки на той час йому виповнилося 54 роки. Тож він пішов добровольцем. Служив у Добробаті Донбас. Спочатку був в Кіровограді в самообороні, але йому там не сподобалося, що там немає ніяких бойових дій. І десь почув про батальйон Донбас, і він вже, коли був бій під Карлівкою, він вже там приймав участь. За словами Тетяни Романенко, за кілька годин до загибелі чоловік зателефонував їй. Він телефонував цей же день, 2 години дня, ми спілкувалися. Він сказав, що я до 1 вересня буду вдома, ми ще пару кілометрів закріпимося на кордоні, і я буду вдома. Все буде добре, ми йдемо, дуже гарно йдемо, нам всі допомагають, і ми рухаємося вперед. У тому бою за Іловайськ наш взвод поніс найбільші втрати з початку війни, каже побратим Олександра Святослав Андрій Грушевський, позивний «Зорік». Олександр Романенко командував розвідзводом. В другій половині дня, 19 серпня 2014 року, пішли на зачистку північно-східної частини Іловайська. Ми добігли до міського конкому, там парапет зістрибнули, і він на повний зріс вийшов подивитися, звідки стріляти, тому що не зорієнтувався. Ну і, скажімо так, із адреналіна, можливо, у мене відбилося в пам'яті, як він ніби як подвійний постріл був в живіт у нього. Ну, насправді, як потім мені сказали, що насправді куля була одна. Можливо, це спазм якийсь був. Від отриманих поранень Олександр помер. У тому бою Зорік отримав поранення у праву ногу і ліву руку. Нинішній голова Старосинявської селищної ради Віталій Здебський у 2014 році був першим заступником голови Старосинявської РДА. Весь час був привітний, весь час доброзичливий, відгукувався на любі проблеми, які тільки кого не касалися, чи то малих людей, дітей, чи то людей похилого віку. Олександр Романенко в Афганістані був командиром взводу у 459-й роті спецназу ГРУ, нагороджений орденом Червоної зірки та медаллю за відвагу. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Єдину амбулаторію психічного здоров'я створюють у обласному центрі. Відтепер пацієнти психоневрологічного та наркологічного диспансерів звертатимуться до єдиного лікувального закладу. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич. За його словами, така реорганізація запланована Міністерством охорони здоров'я. Усі комунальні заклади будуть реорганізовані в комунальні неприбуткові підприємства. На базі Хмельницького обласного психоневрологічного диспансеру створено Хмельницький обласний центр психічного здоров'я. Хмельничанка Тетяна Мазур 12 років перебуває на психоневрологічному обліку. На прийом до лікаря приходить раз на місяць. До сьогодні жінка їздила до обласного психоневрологічного диспансеру, що був на вулиці Кам'янецька, а тепер вона приїхала за новою адресою на Львівське шосе. Тут умови хороші, добрі. О, там було чуть гірше, але нам було легше добиратися туди. Там був прямий тролейбус з Ракова, а тут чуть-чуть добратися неудобно. Уютне, освітлення хороше, тепло, зимою тепло, і кабінети хороші. Окрім обслуговування людей, що перебувають на обліку в новому центрі, видають необхідні довідки за місцем вимоги, каже психотерапевт Анна Затворницька. До нас приходять люди за довідками для влаштування на роботу чи періодичний огляд. Це можуть бути як вчителі приходять, медичні працівники, держслужбовці, водії. Людям було би краще в одному місці отримати 2 сертифікати, ніж відстоювати 2 черги і бігати по ходити по всьому місту і для отримання сертифікатів. За словами головного лікаря Центру психологічного здоров'я Лілії Брухнової, об'єднання 2 диспансерів – цілком логічний процес. Психіатрія і наркологія – ми користуємося одними нормативними документами, одним і тим самим законом України про психіатричну допомогу. У нас одинакові вимоги, тому тут абсолютно немає нічого нового. Навпаки,
психічні розлади, які є в осіб при різних станах залежності, вони будуть в нашому центрі. Це дасть, по-перше, нам зекономити бюджетні кошти, тому що не потрібно буде закуповувати обладнання для двох закладів. Навіть на цій сесії ми виділяємо там гроші на, ще на поточний ремонт і на придбання УЗД-апарату для цих хворих, лабораторні обстеження. За словами Якова Цуглевича, зараз у центрі займаються облаштуванням денного стаціонару. Зокрема, з обласного бюджету очікують гроші на новий УЗД-апарат вартістю 1 мільйон 350 тисяч гривень та 200 тисяч на поточний ремонт. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 44 гурти взяло участь у «Лісипед-фесті». Це перший фестиваль гумору та народної і жартівливої пісні. Про це розповіла організаторка фестивалю, заслужений працівник культури Наталія Фаліон. За її словами, фест відвідало 3 тисячі глядачів. Старі подія, розвеселі всі жінки, і як не дивно, навіть їх чоловіки. Сьогодні на руках стоїть усе село, такого руху тут давно вже не було. Фестиваль «Лісипед Фест» відбувся у селі Пятничани Чебаровецького району. Світлана зі Львова дізналася про захід від друзів, ділиться враженнями. Наша українська пісня, веселі дівчата, національні костюми – все супер. За словами організаторки фестивалю Наталії Фаліон, у дійстві взяли участь понад 3 тисячі відвідувачів. Я їх всіх запросила звідусіль, зі всіх регіонів України. Це Харківщина, Херсонщина, Полтавщина, Чернігівщина, Черкащина, Сумщина, Чернівеччина, Франківщина, Вінниччина, Хмельниччина. Вони всі приїхали і я дуже щаслива. Гурт «Берегиня» з села Піски Махмутського району Чернігівщини взяв перше місце на фестивалі. За словами Наталії Фаліон, гурт різнився театралізованою діяльністю, сценічними костюмами та власними текстами пісень. Віра Мельник, художній керівник колективу «Берегиня», зізнається, конкуренція була важка. Дуже нас прийняли, дуже гарно. Наші хазяїни, де ми остановилися, де ми ночували. Дуже гостеприємні люди. Фестиваль, ну просто супер! Берегиня з колективом 11 чоловік святкує своє 20-річчя. У гурті два баяни, гармошка та духові інструменти. За словами Наталії Фаліон, наступного року вони планують провести подібний фестиваль. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Міський турнір з шахів, присвячений Дню Незалежності України, відбувся у Хмельницькому. Змагання відбулися в залі 7-ї спартакіади «Повір у себе» серед людей з інвалідністю всіх інклюзій. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. У щорічному міському турнірі шахів серед людей з інвалідністю всіх інклюзій взяли участь 12 учасників, розповідає головний суддя змагань Анатолій Харков. Сьогодні ми проводимо змагання на честь Дня Незалежності серед людей з інвалідністю всіх нозологій – опорно-рухового апарату, зору, слуху і загального захворювання. 89-річний учасник турніру Василій Шостацький в шахи почав грати з 8 років. Чоловік каже, гра в шахи дозволяє бути більш зібраним і мати хороший настрій. Шахмати дають розвиття для голови, це перше. Людина має настрій, довше живе. От я бачу, яке время, і я от, дякуючи шахматам, тому що дає мисль. І ти сидиш за доскою, думаєш. Розвиття дає, і довше ти бачиш, і на організм впливає. Учасниця турніру Світлана Соломна цього року вийшла в збірну України і виступила на чемпіонаті світу в Словаччині. В цьому році я зайняла друге місце в Луцьку серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату серед жінок, то попала в збірну України. Дуже задоволена і в результаті цього чемпіонату світу, що проходив, у мене більше натхнення з'явилося ще далі, більше займатися шахами, щоб покращити рівень майстерності. І в наступному році планується в Ізраїлі чемпіонат світу, то дуже хочеться туди попасти. Світлана Соломна працює бухгалтером. Каже, гра у шахи допомагає їй у професійній діяльності. Коли щось потрібно, якесь складне рішення, тоді вже вроді включаєш то логічне таке мислення, як в шахах, або якийсь інший підхід. Така гра, яка насправді приносить радість, якщо ви розумієте її, граєте і просто приносить задоволення. Незважаючи навіть на поразки, бо коли ти програєш, то це є привід для зростання. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Бронзові медалі здобули спортсмени Хмельницької області на командному чемпіонаті України з веслування на байдарках і каної в Полтаві, повідомляє президент обласної федерації веслування Віктор Флерчук. Це дебютанти змагань серед дорослих Костянтин Флорчук з Волочиської ДЮСШ та Микола Мельник з Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Спортсмени фінішували третіми в байдарці-двійці в заїзді на 5 тисяч метрів. Останнього змагального дня, розповів президент обласної федерації, виступали дівчата в байдарці-двійці на дистанції 5 тисяч метрів. Хмельничанки Ірина Кушнір та Єлизавета Магріані були п'ятими. Четверо спортсменів виконали норматив майстрів спорту України: Віталій Навойтко, Назар Кривошия, Микола Мельник з Хмельницького та Руслан Шевцов з Волочиська. Подали в байдарці-четвірці дистанцію 500 метрів за 1 хвилину 26,94 секунди та вклалися в норматив хвилина 27 секунди. При цьому, каже Віктор Флерчук, веслувальники посіли тільки 8 місце. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.